практичний тест на володіння кольором. Вже перший рівень володіння кольором – це коли ви бачите щось зелене, берете перший зелений, який вам спадає на думку, і використовуєте його для малювання. Другий рівень володіння кольором – це коли ви дивитесь на щось зелене, аналізуєте, який зелений є ближче до того кольору, який ви бачите, і малюєте ним. Третій рівень володіння кольором – це коли ви починаєте підбір кольору. Ви берете найблизький колір і дивитесь, ні, щось не він, да? Наче він трошечки має бути прохолодніший, трошки холодніший і трошки менш насичений. І ще трошки більш холодний. Четвертий рівень володіння кольором – це коли ви взагалі не берете зелений для змішування зеленого. Ви можете взяти, наприклад, синій, як ви писали мені до того в коментарях, жовтий і трошечки білого. А тепер скажіть, на якому ви рівні?